Україна чекає від НАТО надання плану дій щодо членства та конкретної дати для вступу в Альянс. Про це заявив президент Петро Порошенко в Любліні, де відвідав штаб-квартиру військової бригади «Литполукрбриг» разом з польським та литовською колегами. Президент отримав підтримку євроатлантичних прагнень України від Литви та Польщі. Крім того, очільник держави сподівається на посилення санкцій проти Росії за агресивні дії, зокрема в Керченській протоці. Я розраховую на посилення тиску на Російську Федерацію, в тому числі і через санкційні механізми, тому що санкції – це не є відповідальність Росії. Санкції – це механізм для того, щоб мотивувати Росію сісти за стіл переговорів, виконувати, взяти на себе зобов'язання, припинити війну, тому що, ще раз хочу наголосити, Росія є країною-агресором. Росія вдерлася на нашу територію. Росія вбиває українців на українській землі. Мета санкцій – показати, що Європейський Союз не сприймає цього і буде тиснути на Росію далі. А якщо Росія не підтримуватиме діалогу щодо України і надалі проводитиме агресивну політику в районі Керчі, то тиск посилиться. Українські солдати справді борються. Вони мають воєнний досвід. Не з теорії чи участі у закордонних місіях. Це солдати, які брали участь у регулярній війні. Це солдати, які мають дуже великий досвід, яким вони діляться з нашими солдатами. Це нас дуже задовольняє, тому що це герої своєї вітчизни.